Якщо думаєте, що сьогодні 1 квітня, вам це тільки здається. У такій комічній формі 10 років тому, коли я ще був курсантом, офіцер-вихователь намагався заспокоїти цілу роту. По можливості я конспектував за ним подібні перли і назбиралось кілька десятків. Це приклад того, що серед суворих армійських буднів без гумору ніяк. Сьогодні у програмі, як гуморист Валерій Житков, будучи солдатом, ледве не потрапив на війну. Знімальна група ДМБ на репетиції курсантської команди гумористів. Та рейтинг комічних роликів з інтернету у виконанні військових. Харків. Перша столиця України навряд чи може претендувати на гумористичні лаври Одеси. Проте є колискою кількох відомих команд клубу веселих та кмітливих. Варто згадати хоча б команду ХАІ з 20-річною історією та актуальну на сьогодні збірну блондинок України. Зараз ми познайомимось з кавенщиками у погонах, які також мріють про вищу лігу. А є люди в формі, защитники Отечества. 23 лютого, 8 березня, 1 квітня. У цей період графік репетицій команди Харківського університету повітряних сил досить щільний. Все ж дотепники погодились приділити дорогоцінний час нашій знімальній групі. Назва цього колективу звучить географічно – 77/79. Таким є номер головної будівлі навчального закладу, який залишив свій слід не лише в історії авіації, а й клубу веселих та кмітливих. Наша команда, тоді ще та команда, виграла вищу лігу у Маслякова. Це приклад для нас, ми прагнемо теж цього добитися, але це у майбутньому. Федоров Андрій Володимирович, офіцер відділу з виховної роботи, капітан команди клубу веселих та кмітливих Харківського університету повітряних сил. Народився 21 грудня 82-го року у місті Полтава. Закінчив Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба в 2005 році та Харківський національний університет імені Василя Каразіна у 2007-му. Одружений, виховує 6-річного сина Андрія. Улюблений фільм «12 стільців». Улюблена книжка «Золоте теля» Ільфа та Петрова. Хобі – КВК, футбол, танці та співи. Девіз – усе, що відбувається, на краще. Самий старший лейтенант з грустю читав нову пенсіонну реформу. Подумав тільки, а до пенсії могло оставатися ще лише 3 роки. Після декількох годин спілкування з цим офіцером діагноз визначився сам по собі – артист від Бога. З дитинства він співав у шампунь, танцював у візочку, демонстрував неабиякий акторський талант, коли батьки не давали цукерок. Піти в гумор хлопчина вирішив у школі, коли не підготувався до уроків. З часом захопив мікрофон, став ведучим та капітаном шкільної команди веселих та кмітливих. У військовому інституті все відбувалось не так динамічно. Серед старшокурсників і своїх жартівників вистачало, тож в основний склад команди КВК Андрій потрапив дещо згодом. Хлопці з мого курсу знають, що я в КВН, там учасник команди КВН, і всі ж приходять, дивить, о, зараз буде, зараз наш буде, тут наш виносить чемодан, виносить стул і все. Там може там якесь одне слово скаже. Так деякі глазували, звичайно. Але я терпів, мужньо з цим боровся, і врешті-решт, ну, це ж курсантів і деградація в університеті, звичайно, випускаються люди. Випустився основний склад, і, звичайно, я перейшов вже до основного складу, там вже було полегше. Коли Андрій вже був офіцером, команда припинила своє існування. Так пройшло кілька років. І от, 8 місяців тому командування вирішило відновити гумористичні традиції вишу. Відбір претендентів з усіх факультетів і пошук необхідних типажів було доручено саме товаришу капітану. Так у команді з'явились Білявка, Руденька, Високий, Ростелепа, Розумник, Простачок. Міша, допустим, у нас один з учасників, на нього просто можна подивитися, вже буде смішно. Ось, коли виходить на сцену, вже одразу зрозуміло, що тут щось відбудеться. Його я навіть, чесно кажучи, без кастингу відібрав. Був набор, він приглашав, і, виходить, мене потягнув Ярик, ну, точно, теж ми з одного місця. І так і записався. Ну, почав ходити. Сперва носив стулі, а зараз, ну, нормально. Ярик – це друг Михайла, з яким вони завжди разом. Хлопці створили команду «Дует», що на гуморинах представляє цілий факультет. Він, як би, мій асистент, помічник, ну, все. І на цьому рождаються образи, і смішні сценки,
И я шучу, как бы он молчит, и потом говорю, что это он шутит так, по-своему. Аби вдягнути курсантські погони, Михайло кілька разів випробував долю. У 2008 році став контрактником і впродовж 2,5 років намагався вступити в цей університет. Все ж мрія здійснилась. У свої 24 він першокурсник. До того ж, завдяки комічному таланту має унікальну можливість виходити на сцену та хоча б ненадовго відключатись від думок про навчальні завдання та службові обов'язки. На перший погляд дуже легко ховити і розповідати там якісь жарти. А там дуже багато нюансів, дуже багато треба мімікою відіграти, жестами відіграти. Це приходить з досвідом. Мої курсанти теж набуваються досвіду. Я думаю, що дуже перспективні хлопці. Але будь-який результат вимагає наполегливості та спільних зусиль. Тому в кожного учасника команди при собі записник для свіжих жартів, які можуть народжуватись будь-де – на парах, у звільненні чи в наряді. Перед кожною репетицією жартівники збираються за спільним столом та озвучують свої напрацювання. Харків'яни кажуть, якщо за тиждень народиться 3 цікаві ідеї, можна вважати його вдалим. Проте не варто забувати, що на шляху до сцени кожний жарт проходить редагування. Дружина – мій головний цензор, тому якщо я хочу перевірити цей жарт, дійсно він смішний чи ні, я йду до дружини, читаю її жарт. Якщо вона засміється – все, засміються всі. Команда авіаторів залюбки позмагалася б у дотепності з колективами інших військових вишів. Раніше в Україні діяла Ліга силових структур «Зірки на погонах», проте тепер зібрати охочих пожартувати нікому. Тож поки в планах команди 77/79 заявити про себе у студентській лізі міста Харкова 5 квітня, а там і до вищої ліги недалеко. Далі у програмі підбірка смішних моментів з роботи військових телевізійників. Чому гуморист Валерій Житков був задоволений першою ніччю в армії? І як під час військової служби можна прославитись на весь інтернет? Армійські жарти досить влучно вписались у сучасні телепроекти, фільми та серіали. Військові також не пасуть задніх і намагаються проявляти свою дотепність у більш бюджетний спосіб. До вашої уваги рейтинг найкумедніших роликів із всесвітньої мережі у виконанні військовослужбовців пострадянських держав. Після такого важко погодитись з висловом, хто в армії служив, той в цирку не сміється. Як доказ, хочемо познайомити вас з гумористом, якого армія не позбавила бажання сміятись. Я нічуть не жалію про те, що я служив. Я думаю, що за цей рік я краще почав розбиратися і в людях, і в собі в тому числі, тому що, мабуть, знав свої внутрішні можливості, психологічні, фізичні, якісь ще. Став себе почувати впевнений, це я можу сказати точно. Валерій Вікторович Житков, псевдонім «Тамбовський вовк». Гуморист, один із авторів та сценаристів студії «95 квартал», телеведучий та учасник української команди «Що, де, коли». Народився 24 березня 75-го року в місті Тамбов, Росія. Закінчив Тамбовський державний технічний університет. Одружений, виховує доньку. Після навчання рік служив в армії, а потім 2 оперуповноваженим по боротьбі з економічними злочинами. Професійну кар'єру гумориста почав у команді КВК «Тамбовські вовки». Пізніше був капітаном команди «Тапкіні діти». 1998 рік. Останні 2 курси студент-випускник Валерій Житков не надто переймається навчанням. Більшість часу та сил він приділяє грі у команді клубу «Веселих та кмітливих», яка представляє рідний університет в області, державі і за кордоном. Та навіть лояльне ставлення ректора не може звільнити Валерія від захисту диплома, який він затягнув аж на півроку. Тоді втрутився батько, який від рядового дослужився до полковника міліції і бажав синові долі в погонах. Якщо хочеш попасти в МВД, а не куди-небудь в ракетчики далеко в Сибірь, у тебе є 2 тижні на те, щоб захистити диплом.
если ты не успеваешь. Вот он мне поставил такие жесткие рамки, я 2 недели практически не спал. Выпил несколько килограммов кофе. Защитил его 5 декабря, я 7 утром я уже был лысый, в форме. И, то есть очень все скомканно, сумбурно и быстро прошло. И вот в армии, вот именно в первую ночь я выспался. Впервые за 2 недели я выспался именно в часть. В окремому спеціальному моторизованому батальйоні внутрішніх військ йому належало відслужити лише рік, адже мав вищу освіту. Основною функцією частини було підтримання громадського порядку в місті, тож кілька разів Валерій заступав на підсилення патрульно-постової служби. Складність полягала в тому, що служив неподалік від домівки у рідному Тамбові. За цей час у звільнення сходив лише кілька разів. Я, наверное, человек очень дисциплинированный по жизни, очень законопослушный, и мысли о самоволке у меня не возникали. Кто-то из наших ребят ходил, кого-то ловили, кто-то потом сидел на каких-то там гауптвахтах, всякое было. И командир взводу, який був молодший від 22-річного Валерія та бачив у ньому суперника, і здивування всієї частини, коли після пари трійки тижнів служби салага Житков поїхав у відпустку. Несмотря на то, що я знаходився в армії, команда продовжувала грати, і один раз прийшла страшна бумага в честь, підписана губернатором, завірена непонятно там, ну там страшними якими-то людьми, по вот там, где нужно вот этого человека командировать и куда-то. И я из армии, лысый, отслужив всего там буквально ничего, поехал в Сочи на фестиваль на целую неделю. Після повернення до місця служби на Валерія чекало цілком логічне завдання – влаштувати гуморину в частині. Після одноманітних концертів до свят змагання між ротами в форматі клубу «Веселих та кмітливих» привнесло у підрозділ з підтримання правопорядку інший настрій. Хитом выступу тоді стала пародия на начальника штабу. У него был большой, очень грустный дух, и он всегда, когда делал развод, он сидел рядом с ним. И стояла рота, напротив нас стоял подполковник Роговский, вот, и рядом с ним сидел дух, и внимательно вместе с ним, чувствуя свою полную власть над этим личным составом, он проводил развод. Но когда он зевал или чесался, соответственно, в строю немного похихикивали. Командир роти з трагічним виразом обличчя кричав, що ви робите. Та коли побачив, що начальник штабу сміється гучніше за всіх, заспокоївся. Напевно, в цьому і полягає межа дозволеного в гуморі. Посміятись над людиною, але не образити її. Хоча в армійському побуті мали місце і жарти іншої категорії. Як врачи спокійно можуть шутити про ампутацію чиєї ноги, для звичайного чоловіка це юмор не то, що чорний, він темно-чорний. А врачи, кожен день з цим сталкиваюся, вони можуть спокійно на цю тему шутити. Так же і в армії юмор приобретає таку форму, яку я б зараз, наприклад, на ній не то, що не сміявся, я б побоявся так шутити. У репертуарі студії «Квартал 95» майже немає жартів на армійську тематику. Валерій Вікторович, як один з провідних сценаристів колективу, пояснює це часовими рамками. Адже у його сольній програмі є кілька виступів у стилі мілітарі. Проте вони занадто довгі. До речі, в їхню основу лягли виключно реальні події та образи з того ж Тамбовського батальйону. Старший лейтенант був, його діалог з нами виглядав приблизно так. Значить так, рота. Сьогодні. Ми всі вместе йдемо на тактичні учення. Ну, естественно, в то время была популярна песня такая «Ветер с моря дул», нагонял беду, и мы ему дали кличку «Ветер с моря дул», потому что он повторял все. И самой коронной фразой его было «Учтите, я два раза не повторяю». У 99-му починається Друга Чеченська війна, і внутрішні війська посилено готуються. 18-кілометрові марш-китки до тренувального містечка, щоденні стрільби та відпрацювання різних прийомів – у такому режимі пройшла друга половина служби Валерія. І якби не скорочений строк служби, хто зна, можливо, і його могли відправити у пекло бойових дій. Цю професію, її значення ні в якому випадку не можна умаляти, хоча є така тенденція в журналістиці, є така тенденція в пресі, говорити про те, що от у нас… Извиняюсь за там грубость дармоеда, которые ничего не делают, ничего не охраняют, а вот это вот им там надо какие-то повышать, и квартиры, очереди, и все остальные вещи. Это, ну, ни в коем случае не так. Армия должна быть боеспособной, она обязательно должна быть, она должна быть сильной. Для Валерія Житкова служба завершилась на 2 тижні раніше запланованого. Цей привілей він заробив безсонними ночами за комп'ютером та набором звітів для комісії, яка в той час перевіряла батальйон.
В останні місяці служби фанерні дембелі, як називали тих, що служили лише рік, не користувались повним дідівським пакетом привілеїв. Та й до дембельських атрибутів, на відміну від деяких товаришів по службі, наш герой був байдужим. Мені нашивалися якісь, чесно говоря, клоунські шеврони. Обшивали их какими-то немыслимыми эксельбантами разных цветов и в этих попугайских костюмах выходили на свободу. Я на все это смотрел, конечно, с трудом сдерживая смех, но люди с полным серьезом делали себе этот костюм. И вот сейчас даже, когда я вижу на улицах дембелей, которые вот едут домой в таком виде, с какими-то подкованными сапогами в шпорах и прочих делах, меня вызывает это умиление. Но с другой стороны, это событие для человека. І він має право, наверное, вот так вот его отметить. Та Валерій не єдиний з вечірнього кварталу, хто пройшов армію. Сергій Казанін, він же Степан, після першого курсу також змушений був змінити цивільний одяг на камуфляж. 2 роки відслужив у військах зв'язку біля Москви. Він не раз розповідав смішні історії зі служби. Але в пам'яті Валерія закарбувалась ситуація з чергування на вузлі зв'язку. Лег на пульт, вот так на руки. Ну и задремал, пока там сколько, час-два он проспал, неважно. Здесь кто-то из офицеров решил ночью проверить работу части, начал стучаться в дверь. Дверь изнутри обязательно должна на узле связи закрываться. Вот. Тыва проснулся, очень хотел открыть дверь, но из-за того, что он спал на руках, у него обе руки, они затекли. И они у него плетьми упали вдоль тела. И он стоял перед дверью и ничего не мог делать. В общем, где-то в течение 2 минут продолжалась странная беседа между ними через дверь, в конце которой он кое-как как-то локтями или чем-то еще смог все-таки открыть эту дверь. Здравствуйте, тети с дорогими платьями. Здравствуйте, дяди с дорогими тетями. Здравствуй, дорогая жирная жизнь. От такий гумор мені подобається. У них він такий невимушений, хоча досить таки небезпечний, можна сказати. Треба мати сміливість, щоб жартувати на ті теми, які жартують вони. Так що, мужики, якщо буде війна мужчин і жінок, шансів у нас ноль. Поэтому давайте любить їх і цінити, тому що якщо не можеш побідити ворога, стань йому другом. Спасибо за внимание. Что могу пожелать? Чтобы ваш труд, ваше значение для страны оценивалось по достоинству со стороны государства и со стороны людей. Не только в финансовом, но и в моральном плане, чтобы вас не только увеличивали зарплаты, но и вас уважали, а не делали вид, что уважают. Сьогодні ми познайомились з людьми, у яких гумор в крові. Та варто пам'ятати, що кумедні ситуації трапляються із представниками більш серйозних професій. Наприклад, у телевізійників смішне на кожному кроці. Хтось щось не те сказав, чи журналіст забув слова. Щось відбулось не за сценарієм, або... Розслухай камеру, віддай! Одну з найдорожчих аварій спричинила Україна. Нет. Бойова основа наших Збройних сил. Ще раз. Що не так? Нормально. А наше ще раз? Ну. А бойовище простягнулося вздовж Дністра. А можеш мені водички ще дати? Необхідно погризти тротилової шашки. Гризе. Стати пожежником може не кожен. Для цього Слышиш? Видиш, як я боюсь висоти? Саме тут кілька десятиліть тому розроблялися перші зразки військової форми. Отримали оглядові ордери на службове житло, побудоване в рамках Стоп. Сподіваюся, ранковий заряд доблесті, мужності і благородства піде вам на користь. Ну і все. У наступній програмі «Герої серед нас». Історії військовослужбовців, які навіть у мирний час, не жаліючи себе, здійснюють вчинки, варті поваги.